Капітану затонулого танкера «Іволга» збільшили термін покарання ще на один рік. Одеський апеляційний суд ухвалив таке рішення після низки скарг потерпілих. Тепер Олександра Книшова засудили до 10 років замість 9. Зазначимо, капітан судна мав вийти на волю вже у жовтні цього року. Через 5 років ув'язнення Книшов потрапив під дію закону Савченко. Проте після рішення апеляційного суду вийти він зможе лише наступного року. Нагадаємо, пасажирський катер «Іволга» затонув 17 жовтня 2015 року. Суворський райсуд постановив, що капітан знехтував правилами експлуатації катера, судно вміщувало 12 пасажирів та 3 членів екіпажу, але у день трагедії на ньому перебували 33 людини, 22 з них загинули.